І ми знову у головній залі форуму всеукраїнського коронавірус «Виклики і відповіді». Саме в цій залі відбуваються найактуальніші дискусії. Зараз буде дискусія, яка свідчить про те, що коронавірус впливає навіть на такі речі, як знання нами нових слів. Тому що, що таке дезінформація, ми чули багато разів. А от дискусія має назву «Пандемія, дезінформація та мізінформація». Отже, є про що дізнатися. Експертна людина модерує цю дискусію. Це Володимир Ярмоленко. Мало того, що філософ, так ще й журналіст і експерт Internews.ua. Прошу, пане Володимир. Вітаю, пане Андрію. Дуже дякую за цю презентацію. Насправді, такі нові слова, але передусім нова реальність, так, з якою ми стикаємося. І якщо ще кілька років тому ми говорили про дезінформацію в контексті питання того, як працюють демократичні суспільства і як вони стають жертвами інформаційних атак, то сьогодні ми говоримо про здоров'я і життя людей. І в ситуацію, коли якщо людей обдурюють, якщо людей піддають маніпуляціям, вони цілком можуть вдаватися до якихось дій чи не дій, які шкодять їхньому здоров'ю. Отже, про це ми сьогодні будемо говорити. І дезінформацію в контексті, власне, пандемії, я сподіваюся, що і ширше, в ширшому контексті, як в українському, так і світовому. Я дуже радий вітати наших панелістів. У нас чудова панель сьогодні. Це Тарас Шевченко, заступник міністра культури і інформаційної політики. Вітаю, пане Тарасе. Дуже дякую, що з нами. Це Джиліан Маккормак, яка є директоркою Internews, організації Internews в Україні і керівниця медійної програми в Україні, USAID. Джиліан, good afternoon. І Любов Цибульська, яка є керівниця групи з аналізу гібридних загроз українського кризового медіа-центру. Вітаю, Любов. З нами на онлайн-зв'язку наш європейський колега, я сподіваюся, він буде невдовзі, це Юргіс Вільчинскас, який є заступником начальнику відділу стратегічних комунікацій Європейської служби зовнішньої дії. Hello, Юргіс, do you hear us? Я бачу, що все добре. Отже, я попрошу наших шановних панелісток і панелістів розпочати з невеличкого такого вступного слова, буквально до 7 хвилин, де я вас попрошу, власне, зробити для нас вступ в проблему. І хотів би почати з Тараса. Нещодавно пан міністр Олександр Ткаченко оголосив про намір створення Центру протидії дезінформації. Також звучала думка, що уряд і міністерство розробляє стратегію протидії дезінформації. Можливо, ви нам про це розкажете детальніше. Тарас, прошу. З радістю. Дякую за представлення, дякую за запрошення на форум. Справді, питання дезінформації є надзвичайно важливим як в сьогоднішній день, так і загалом протягом останніх років, як після початку агресії Російської Федерації, так і насправді і до цього також. Можливо, ми тоді менше про це говорили, менше помічали чи менше розуміли цю важливість. Тому Центр протидії дезінформації, про який, як ви відмітили, справді нещодавно повідомив про плани його створити міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, є одним із наших пріоритетів, над яким ми працюємо вже декілька місяців. І я зараз хочу спочатку перейти до таких дещо ще загальніших ремарок про тему дезінформації коронавірусу, саме в контексті коронавірусу декілька тез сказати, а потім знову повернутися до планів по Центру протидії дезінформації. Оскільки тема більш широка, то мені виглядає, що на початку декілька більш широких тез і доцільно було б зробити. Нещодавно ПРООН робило дуже цікаве дослідження в контексті повідомлень новин про про коронавірус і оцінку стосовно того, які з цих повідомлень підпадають чи не підпадають під визначення дезінформації чи місінформації. Так от, лише за період від березня по листопад минулого року було відстежено 30 мільйонів повідомлень про коронавірус. Із них визначено як такі, що місяць дезінформації 250 тисяч. Це багато. Як одна цифра, так і друга цифра є насправді величезними. Звісно, що в останній рік повідомлень про коронавірус було надзвичайно багато, тому це також була і така
абсолютно продуктивне підґрунтя для того, щоб намагатися на цьому будувати дезінформаційні, маніпуляційні кампанії, впливати на стан людей, на їхні думки про майбутнє, про владу, справляється вона, не справляється, і намагатися отримувати на цьому якісь виграшні чи програшні ситуації для нашої країни. Також дослідження, які проводив NDI, показують, що люди настільки були вже... Тобто людина чим більше перевантажена, чим більше вона відчуває, що вона перегружена інформацією про коронавірус, тим більше зменшується, точніше, чим більше вона думає, що вона перевантажена інформацією про коронавірус, тим гіршою є її здатність відрізняти правду від неправди. Вони ставили питання про це відчуття перегруженості, вони також давали певний тест, за яким самі виявляли, наскільки людина здатна була чи не здатна виявити фейк-не фейк, і ця кореляція була дуже відчутною. Тому в контексті інформування, з одного боку, є надзвичайно важливим повідомлення, які люди отримують особливо від влади, від надійних джерел, яким вони можуть довіряти, і які навряд чи будуть даватись до маніпуляцій. Хоча, можливо, але все-таки офіційні джерела є важливою частиною в урядових комунікаціях. За тим же дослідженням NDI, більшість джерел про коронавірус є приватними. Ось приблизно більше 70% – це інформація з приватних джерел, близько 20% – це інформація з державних джерел. Тому тут теж є важливі питання. Ще один зріз. Яким чином, крім таких якби взагалі масштабних способів боротьби з дезінформацією, яким чином що може протиставляти держава? Перше, так, це свої проактивні комунікації, постійні прес-брифінги, постійне інформування, переконування, що та інформація, яка йде від уряду, вона є правильною, чесною, і саме вона має служити загальному благу суспільства. Крім цього, звичайно, і там ролики соціальної реклами, постери, які також і Міністерство охорони здоров'я, і наше Міністерство культури інформаційної політики долучалося до розробки. Ще один цікавий такий момент, можна сказати, майже курйозний, який використовувався владою протягом минулого року для боротьби з дезінформацією, це спроба задіяти 173-ю прим статтю Кодексу про адмінправопорушення. Можливо, ви її навіть і не чули, і не знали, однак є стаття в Кодексі про адмінправопорушення про поширення неправдивих чуток. І от саме за цією статтею також з'явилася практика притягнення до відповідальності, коли порушувалися справи, розглядалися, передавалися до суду протоколу, і притягались до відповідальності люди за поширення неправдивих чуток саме в контексті коронавірусу. Однак ближче до завершення року ця практика також фактично спала, тому що відповідальність маленька, притягнути складно. Ну, та й сам склад цього правопорушення, відверто кажучи, є такий трохи сумнівний з точки зору демократичної країни, і швидше нам дістався у спадок від радянського минулого. Неправдиві чутки тут можна дуже по-різному тлумачити. І повертаючись знову до Центру протидії дезінформації. Так, ми вважаємо, що в контексті протидії дезінформації діяльність має бути системною, тому міністерство в контексті опрацювання цієї ідеї, яка в нас зараз на рівні концепту, яку ми в деталях презентуємо трошечки пізніше, однак можу сказати, що прямо зараз фіналізується наказ міністра про затвердження такого центру з певною мінімальною рамкою, яка нам уже зрозуміла. Ми проводили консультації з різними партнерами, часто не говорячи про те, що це стосується Центру протидії дезінформації, але навіть із панією Любов'ю спілкувалися з фактчекерами декілька разів, де обговорювали, запитували, чим держава може бути корисним, як взаємодіяти. Тому один із головних принципів, ми будемо дуже покладатися, зокрема, на ті громадські ініціативи, які є надзвичайно успішними, з виявлення дезінформації, з виявлення фейків, для того, щоб далі на ці фейки дезінформації забезпечувати реакцію з боку державних органів. Тому співпраця з громадськими організаціями, з партнерами, з іншими державними органами, безперечно, буде пріоритетом номер один. Я не хочу занадто забігати наперед до
більш офіційної презентації наших планів, наших намірів. Ми це зробимо дуже незабаром. Це справді для нас один із топових пріоритетів. Ми впевнені, що зараз це важливо. Можу ще анонсувати, що ми також з Радою Європи і з Європейським Союзом 16-17 лютого робимо надзвичайно цікаву експертну дискусію про дезінформацію. Запрошую приєднатися, ви можете знайти інформацію онлайн, вона оприлюднена буквально з вчорашнього дня. Дуже дякую, дякую. Пане Тарасе. Це дуже важливі теми, ви заторкнули. Звичайно, тема державної політики в сфері інформації, яка, в принципі, є сферою всього суспільства. Так? І тут завжди вічна дилема. Дилема, яку в українських дискурсі ми часто називаємо дилема між свободою і безпекою. Так? З одного боку, треба захищати свою інформаційну безпеку, а з іншого боку, не можна загрожувати цій свободі вираження поглядів. І про це ми ще будемо говорити. Я дуже радий, що у нас є Юргіс Вільчинська, з яким ми теж про це будемо говорити пізніше, можливо, тому що це якраз приклад того, як в Європейському Союзі існує державна інституція, не приватна, не урядова, державна інституція, яка працює з цими там. Тарас? Я хочу додати одне речення, що я якось в своєму виступі жодним словом не згадав про рішення Ради нацбезпеки і указ президента. Ми ще поговоримо про це. Про російські телеканали, про, звичайно, всі ви про це знаєте, але я хотів би додати тезу про те, що це також є боротьба з дезінформацією, зокрема в контексті коронавірусу теж, тому що багато фейків і на цю тему звучало саме з цих телеканалів. Ми сподівалися на цій панелі пана Олексія Данілова або представника РНБО, я хотів йому задати це питання, але тепер, звичайно, колеги, буду задавати і вам теж, тому ми цієї теми не уникнемо. Would like to turn to Gillian McCormack. It's very interesting, Gillian, you have so much experience, to comparing досвід порівняння українських зусиль, українського досвіду і з досвідом по всьому світі. Інтерньюс – це глобальна організація, і ви можете, я думаю, дійсно дуже грамотно оцінити. Отож, українська ситуація у боротьбі із дезінформацією і з ненавмисним поширенням неправдивої інформації. От яка відмінність України з іншими країнами? Спасибі велике. І я хотіла б наразі вивести на екран мої слайди, а вони вже й тут. Чудово. Зараз тоді я повернуся до початку. Отож, було б добре розпочати з висвітлення певних досліджень, котрі було проведено безпосередньо по Україні, щодо уразливості українців до дезінформації. І також я хотіла б поговорити про те, яким чином українці все ж таки дають раду цій дезінформації, вирішують проблему протидії дезінформації, що Україна робить чудово та слушно, а де Україна може все ж таки трішки краще постаратися для досягнення результату. Отож, минулого року спільно із медіапрограмою USAID в Україні ми намагалися зрозуміти, наскільки українці довіряють ЗМІ і намагалися оцінити їхнє розуміння дезінформації. Тобто, одне із запитань стосувалося того, чи люди усвідомлюють, що поширюється дезінформація. І досить високий рівень обізнаності. Ви бачите з цього слайду, що 75-77% українців сказали, що вони знають, що таке інформація. І також люди мають впевненість, що вони можуть відрізнити правдиву інформацію від дезінформації. 65% людей зазначили, що вони можуть розпізнати неправдиву інформацію. Проблема із такою надмірною впевненістю у цьому все ж таки існує. І вона є наступною. Люди недооцінюють цю проблему. Вони не вважають, що це щось дуже нагальне, щось дуже релевантне. Тільки 35% людей сказали, що це дійсно дуже нагальна проблема, яку потрібно вирішувати тут і зараз. І коли ми вирішили протестувати, перевірити можливість громадян України відстежити дезінформацію, ми побачили те ж саме, що ми побачили, я вважаю, і по інших країнах, якби провели ось таке дослідження. І, до речі, ці результати якраз і співпали з результатами багатьох інших країн. Люди насправді не можуть настільки справно відрізняти правдиву інформацію від дезінформації. А дезінформація, вона завжди дуже так хитро розробляється і важко розпізнати.
Низький відсоток людей можуть це зробити, коли вони читають тексти і намагаються зрозуміти це. І ви бачите таку різницю між 65% і менше ніж 20% тих, хто дійсно може відповісти на запитання тесту. І це свідчить про те, що вразливість є доволі високою. І ми хотіли в 2020 році оцінити уразливість людей щодо інформації про або дезінформації про коронавірус. Ми обрали 6 з багатьох можливих історій про з дезінформацією про коронавірус. Ми з'ясували, що величезна кількість українців наражаються хоча б на один епізод, або навіть декілька епізодів дезінформації щодо коронавірусу. Скажімо, що коронавірус було розроблено в лабораторії як спосіб ведення біологічної війни або в Китаї, або в США. Мені здається, що цікаво подивитися, що люди не вірять в щось або менше в щось вірять. Скажімо, в Україні є ця теорія змови щодо 5G, і в неї люди не дуже вірять, не стільки, скільки на Заході. Мені здається, що через те, що багато людей є технологічно добре підготовленими порівняно з жителями інших країн. Але ми дивимося на те, наскільки довіряють люди статистиці про тих, скільки людей захворіло коронавірусом. Я хотіла б сказати на завершення, що наше оцінювання демографічних груп, які скоріше схильні вірити дезінформації, не можна прив'язати до якоїсь особи чи групи. І якщо у вас є вища освіта або 3 дипломи, це не означає, що ви будете менше довіряти дезінформації. Так само і по вікових групах. Люди, які старші, не означає, що вони більш уразливі до дезінформації. Діти радше більш уразливими є. І це варто розглядати, коли ми думаємо про те, яким чином уряд має боротися з дезінформацією. Тобто окремі меседжі мають розроблятися для дітей, для старшої групи населення тощо. І я хотіла б сказати про те, що вдалося Україні. В чому у України є сильні сторони порівняно з іншими країнами, країнами-сусідками. Ви маєте дійсно сильну групу незалежних професійних ЗМІ, які треба підтримувати. І уряд після Революції Гідності провів реформу мовлення, і є тепер громадське мовлення, і USAID, і Євросоюз, і Рада Європи підкреслюють, що є з ким співпрацювати і куди інвестувати кошти. І це нам якраз показує, що наша підтримка медіапрограм, скажімо, «Зворотній відлік» і деяких інших має сенс, тому що, скажімо, останню серію «Зворотнього відліку» побачило більше 4 мільйонів людей. Вони покладаються на контент високої якості. Я дуже рада, що уряд тепер підтримує суспільне телебачення повністю, і це дуже важливий крок в правильному напрямку, якого ми очікували декілька років. Я також думаю, що зусилля в Україні щодо розповсюдження медіаграмотності є дуже серйозними, дуже важливими, набагато більше тут робиться, ніж в країнах-сусідках. І Академія української преси працює дуже тісно з Міністерством
освіти і науки, і я впевнена, що вони би раді були співпрацювати з Міністерством культури і інформаційної політики. Вони розробили декілька підручників для дітей всіх вікових груп. Це дуже серйозна інвестиція і дуже корисна вона, тому що це інвестиція в майбутнє. І ми розуміємо, що ці уроки не є обов'язковими, вони є курсами за вибором. Але якщо директор вирішує, що він підтримає такий курс, то він його вводить. А якщо не хоче, то не запроваджує. Ми розуміємо, що багато батьків хотіли б, щоб діти навчалися на таких курсах. І було б дуже добре, якби Україна вирішила, що такий курс в школах або така дисципліна в школах могла б бути обов'язковою, особливо зараз, тому що для України це особливо потрібно. І ще одна річ, яку дуже добре навчилася робити Україна, це інформація про те, як можна боротися з дезінформацією по різних вікових групах. Є багато розважального контенту. Ми розуміємо, що дорослих навчати дуже складно. У них багато справ. Вони доглядають за дітьми, вони доглядають за хворими. І, може, вони не зможуть відвідувати класи, але інформації можна надавати у розважальний спосіб, скажімо, як телебачення Торонто, де 6 мільйонів людей їх дивляться, або ще є такі серіали, які дивляться багато людей в YouTube. Є декілька інших ініціатив, скажімо, виставка «Пропагандаріум» Інтернісній України розробили, інтерактивна виставка, яка спрямована на людей різних вікових категорій, і можуть прийти і бабусі з онуками, і люди середнього віку, і пограти в цю онлайн-ігру. В Україні є багато дуже організацій, таких як Internews Ukraine або інших, які розробляють онлайн-інтерактивні платформи, які допомагають людям краще розвивати свої онлайнові навички. І це дуже корисно. І, зрештою, я хотіла б також похвалити Ukraine World. Я знаю, що ви співпрацюєте з цією організацією. Це дуже розумний спосіб, як отримати інформацію про Україну тим, хто читає про Україну, скажімо, в CNN, чує, або в Al-Jazeera, або читає в Financial Times, щоб вони знали, що дійсно відбувається в Україні з точки зору українських експертів. І мені здається, що це надзвичайно ефективний спосіб, цінний спосіб зв'язатися з громадськістю за кордоном і впливати на громадську думку набагато краще, ніж російськомовні євроновини або україномовні євроновини, які не так багато людей дивляться. Дуже дякую. Ви говорили про багато ініціатив, які є корисними. Ініціатив, так, і вони дуже цікаво, що Україна протистоїть оцій пропаганді, яка йде великою мірою від Росії. Але якщо російська пропаганда – це дуже така піраміда, так, централізована, то в Україні ми бачимо таку цілу екосистему і неурядових ініціатив, і от зараз урядових ініціатив. І це дуже цікаво, як вони співпрацюють. Одна з таких організацій – це Український кризовий медіа-центр, Люба Цибульська його представляє. Коли ви дивитеся за пропагандою, зокрема російською пропагандою, гібридною війною, в контексті ковіду, в контексті пандемії, що ви бачите, які наративи, які меседжі йдуть звідси, так, від, в принципі, країни-агресора і тих ресурсів, які з ним пов'язані в Україні? Дякую, Володю, дякую за надане слово і дякую організаторам за запрошення. Так, дійсно, наша аналітична група аналізує гібридний вплив Росії і з основним фокусом на дезінформацію. І так дійсно історично склалося, що основна дезінформаційна загроза йде саме від Росії. І Росія в цьому випадку не вигадує велосипед, вона застосовує стару свою стратегію – це використання вразливостей.
те, що слабке, там, де є щілина, туди вона наносить удар. І, безумовно, ковід і загалом пандемія стала, принесла кризу багатьом країнам, в тому числі і Україні. І стала викликом для України, як і для всіх інших. І Росія була рада з цим скористатися. Щодо наративів. Наративи різні, вони часто суперечать один одному. Але усі вони покликані посіяти хаос, посіяти недовіру до органів влади і ось цю фрагментацію суспільства, викликати протести та боротьбу один з одним. Ми тут можемо говорити про цілу низку конспірологічних теорій, про які вже ми згадували сьогодні. Я на них зупинятися не буду. Скажу лише про кілька наративів, які є дійсно небезпечними. Перший – це наратив про зовнішнє управління і що Україна має американські лабораторії, керується ззовні. Другий – це наратив про те, що Європа є надзвичайно слабкою. Це послаблює наші євроінтеграційні зусилля. І так само наратив про те, що про маргіналізацію власне громадянського суспільства. Він також був розкручений в темі ковіду. І зараз наступним кроком, наступним наративом і наступною спецоперацією Кремля є, безумовно, тема вакцинації, про яку, я сподіваюся, ми сьогодні ще поговоримо. Я би також хотіла сказати, що дезінформація не є, що це лише частина, насправді, гібридного впливу. І ми мусимо говорити про цілу низку заходів і цілу низку інструментів, які використовує Росія. І тут мова йде і про провокації спецслужб, і про діяльність російської церкви, і про кібератаки. І це все працює в комплексі. І коли ми боремося з дезінформацією, ми мусимо враховувати всі ці інші фактори. Так само про кілька основних операцій, які ми помітили. Одна з найбільших, і це стосується не лише України, а й інших європейських країн, і так само, до речі, Сполучених Штатів, це спроба підірвати довіру до держави через протести. Найкращий приклад в Україні – це Нові Санжари, безумовно. Потім друга велика операція, направлена на Європу, це була зняття санкцій. Ми пам'ятаємо, що Росія намагалася запропонувати свою допомогу низці країн. І зараз великою такою масштабною операцією, ми помітили цю активність ще до Нового року, є просування Спутника, російської вакцини і загалом легітимізація ось цього дискурсу в Україні про можливість вакцинування українців російською вакциною. Ми багато так само говорили протягом цього форуму за ці два дні про довіру. Багато спікерів згадували про довіру, що бракує довіри до держави. Але при цьому ця панель наша, так, про дезінформацію, а ми розуміємо, що дезінформація безпосередньо викликає недовіру, так, тобто впливає на брак довіри. Але ця панель сьогодні остання. Ми бачимо суттєво менше людей в аудиторії. І те, про що говорила пані Джіліан, що є відчуття, що ця тема не настільки важлива, так, і не настільки цікава. Уявімо на хвилинку, як було би все інакше, можливо, якби ми ось так зібралися рік тому, в березні або в квітні 2020 року, держава плюс громадський сектор, експерти... Публічні події були заборонені. Не обов'язково публічно. Ми могли би зібратися і створити таск-форс-групу, так, і подумати над тим, як ми можемо разом спільно моніторити дезінформацію і подумати, як ми можемо протидіяти їй і підключити всіх акторів, так, які задіяні в цей процес, які можуть боротися з дезінформацією на різних рівнях. Дякую. Дякую, Люба. Ну, тут справді цікаво те, що от ти говориш про, наприклад, дезінформацію щодо питань ковіду, щодо вакцин, і подивіться, як, в принципі, фреймується, да, як обрамляється ця дискусія, мовляв, ну, є російська вакцина, от вона ефективніша, ніж китайська і так далі. Але це ж моральне питання. Україна, як країна, яка жертва агресії,
Так, тобто жертва країни, чиї громадяни вбивають українців, вона не може брати вакцину і робити вигляд, що країна-агресор є насправді країною, яка нам допомагає, нас рятує. Тобто це насправді питання набагато складніше, ніж просто дезінформація. Це вже питання справді гібридної війни, де дезінформація – це один із елементів. Але от щодо вакцини, я хотів би перейти до Юргіса. Юргіс нас чує з Брюсселі, я сподіваюся, і якраз представляє організацію, яка блискуче на європейському рівні моніторить оцю всю дезінформацію, пропаганду проти Європейського Союзу, публікує регулярні моніторинги. Це теж приклад такого взаємодії державних публічних інституцій і недержавних громадських інституцій. Отже, Юргіс, Любов уже згадала про цю тему вакцини, і дуже популярний зараз наратив кремлівський або прокремлівський, що Україну залишили наодинці з цією пандемією, що Європейський Союз не хоче давати вакцину, яка у нього є. І це насправді дуже мета цієї пропаганди – це дуже деморалізувати українців. Що ви можете сказати на цю тему? Дякую, Володя. Дякую, Володимире, дякую за те, що мене запросили до цієї дискусії. Коротка відповідь на це запитання буде така. Ну так, це фейкові новини. І Євросоюз за будь-якої нагоди повторює, що ніхто не є в безпеці, допоки всі не будуть убезпечені. І COVID – це криза для охорони здоров'я, і вакцина має бути доступною для всіх. І Євросоюз розглядає вакцину як суспільне благо, а не інструмент в геополітиці, не інструмент в тому, як працюють піарники. І, звичайно, Євросоюз як клуб багатих країн несе особливу відповідальність за розгортання вакцинації. Ми вже замовили набагато більше доз вакцин, ніж знадобиться нашому населенню. Ми інвестували дуже багато в виробничі потужності, в розслідування і дослідження в цій галузі, і для того, щоб було достатньо вакцини, якою ми можемо поділитися в дусі солідарності з тими, у кого немає достатньо ресурсів, можливо, і не було на самому початку пандемії. Звичайно, немає сумніву, що ми не будемо готові поділитися своєю вакциною, якщо у нас її не буде, але ми будемо додавати до тих доз, які існують в межах ініціативи COVAX. І дуже добре, що Україна є частиною Східного партнерства, цієї ініціативи, і співпрацює з Євросоюзом дуже тісно. І коли виробничі потужності дозволять цього, і у нас буде достатньо доз вакцини, щоб можна було їми поділитися, то Україна буде серед перших, хто отримає такі дози. Але ці люди, які маніпулюють цими факторами, намагаються запровадити цей наратив про ЄС як самозакохану, не зацікавлену в інших організацію або спільноту, вони переслідують свої власні цілі. Демонізації Євросоюзу, демонізації Заходу. Можливо, вони проштовхують історії про те, що Україна як така є залежною від всіх цих злобних еліт на Заході, що фінансуються мафією і Джорджем Соросом, що є абсолютно неправдою, абсолютно хибною фейковою інформацією. І, звичайно, ми також знаходимося в кризі охорони здоров'я, і ми
маємо комунікувати набагато краще. І тут хотів би додатковий аспект вашого питання розкрити. Він пов'язаний з скептицизмом щодо вакцинації в нашому регіоні в цілому, в тому числі і в Україні. І було проведено декілька опитувань громадської думки, і ми знаємо, що українці 3 місяці тому набагато більше були готовими отримати це щеплення у плече, а сьогодні таких набагато менше. І на це бажання впливають, звичайно, і побоювання щодо ефективності вакцини, безпечності. На всіх на нас це впливає. Але ми в уряді, в громадянському суспільстві маємо робити набагато більше для того, щоб комунікувати з громадськістю, розповідати їм про ефективність і безпечність вакцин, надавати таку інформацію, що заслуговує на довіру, і боротися з кампаніями дезінформації, з безумством, яке ми іноді спостерігаємо в своєму інформаційному просторі. Дякую, Володимир. Дякую, Юргіс. Дуже добре, що ви згадали цю тему довіри до вакцин. Я тепер переходжу до відкритої нашої дискусії. Давайте зачепимося за цю тему. Так? Тобто ми бачимо справді не дуже високий рівень довіри до ідеї вакцинації українців. І, до речі, тут дуже чітко бачимо, що рівень довіри залежить від країни походження. Тобто, грубо кажучи, довіра до західних вакцин набагато більша, ніж довіра, принаймні більша, ніж довіра до російської чи китайської вакцини. Так? Але тут ми бачимо ситуацію, з якої я вже починав. Тобто, дезінформація може нести велику проблему для здоров'я і життя громадян. Так? Якщо ми будемо мати суспільство, де люди системно відмовляються від вакцинації. Отже, і мені здається, що наративи ці, про які говорила Люба, вони тут спрацьовують. Якщо людина чує з телебачення, що коронавірус штучний, що це насправді змова, що це фармакологічна змова, не треба вакцинувати, вона не буде вакцинуватися. Так? Як якось з цим боротися, як ви думаєте? Люба? Я би тут ще додала, що Росія направила колосальну кількість зусиль на те, щоб, в принципі, підірвати довіру до вакцинації як такої, не лише вакцинації проти ковіду, і це також проблема. Тобто, коли ми почнемо вакцинувати населення, буде не просто питання, якою вакциною, а люди не хотітимуть вакцинуватись, і ми бачимо, що це проблема для багатьох країн. І цю дискусію так само треба було починати давно, тому що це ще рік чи півтора роки тому, я пам'ятаю, що американське телебачення багато говорило і аналізувало російські зусилля, направлені проти вакцинації проти кору. Тобто вони вже тоді працювали з іншими темами, з іншими хворобами. Яким чином це боротися? Пояснювати різними способами для різних аудиторій. Чим сильна російська пропаганда? Вся ця пропагандистська машина. Вона дуже вправно працює з різними форматами і з різними аудиторіями. Вона говорить з кожною аудиторією її мовою. І тут я би хотіла згадати історію. Колись, коли починалася Перша світова війна, британці придумали таке міністерство пропаганди, це називалося Wellington House, де вони так само розробляли способи комунікації з різними аудиторіями. Вони запрошували письменників, які створювали пропагандистський продукт для тих, хто читає високу літературу. Там, до речі, був Конан Дойль, наприклад, в тій когорті письменників, які вони запросили. Була атросіті пропаганда, да? Тобто пропаганда жахіть, коли вони показували, як німці страшно ставляться, нацисти ставляться, вони на той момент не нацисти, вже під час Другої світової, німці ставляться жахливо до бельгійців, як вони гвалтують і вбивають жахливо людей. Ну, тобто було дуже багато інструментів роботи за аудиторіями. І це те, чого бракує, я думаю, Україні. Але тут теж можна перейти межу. Тобто мета пропаганди будь-якої і контрпропаганди – це дегуманізація. Так? Це знищити суб'єктність твого опонента. От де та межа в суспільстві свободи слова, де ми
яку ми не маємо перетнути. Я би говорила не тільки про пропаганду, я би взагалі в нашому випадку говорила про стратегічні комунікації держави. Тобто просто, щоб всі інституції, вся ця державна машина говорила одне й те ж саме. Цього вже буде досить таки багато в нашому випадку, щоб вони не суперечили один одному. Тарасе, до вас питання. Тобто, от зачепимося за вакцинацію, тобто, чи розуміємо ми, як переконати населення, зокрема громадян, я не люблю слово населення, громадян, да? Громадяни, те, що ми бачимо, вони вже суб'єктні інформаційно. Кожен із них не дуже довіряє якомусь одному джерелу. Вони порівнюють різні вже джерела. Так? Тобто ми, насправді, ніхто вже не має монополії на спілкування з громадянами. Чи розуміє Україна, як все ж таки переконувати, наприклад, в питанні вакцинації? Ми бачили цифри опитувань про те, що достатньо велика кількість українців не готові вакцинуватися. Тим не менше, я думаю, що пізніше ці цифри будуть сильно змінюватися. Тому що ми говоримо про той період, коли вакцинація в Україні взагалі не почалась, коли в світі вона дуже на первинних етапах, коли з'являється ще інформація про певні наслідки, які можуть для когось бути. Тому я думаю, чим довше буде тривати вакцинація, тим цифри будуть сильно зростати саме по вакцинації по коронавірусу. Любов абсолютно вірно зазначила, що в Україні проблема з вакцинуванням взагалі, з вакцинацією по всім вакцинам. І ми є дуже сильно відстаємо від розвинутих країн по вакцинації, по всьому, починаючи від грипу, який взагалі це не для українців дуже нетипово. В цьому році був насправді всплеск вакцинації від грипу, так, і та кількість вакцин, яка була завезена, точніше ми говоримо про цей сезон, але минулий рік, було привезено більше вакцин, ніж в позаминулому. Але якщо в 19-му сезон, 19-20 рік, половину вакцин потім виконали, то восени 20-го вони моментально зникли. Так? Тому ми бачимо також і ефект, коли поява коронавірусу насправді сприяла зростанню вакцинації від грипу, принаймні в певній категорії населення. І завжди залишалося дискусійним питанням, чи слід вакцинацію робити обов'язково, чи в Америці для того, щоб дитину відправити в школу чи в дитячий садочок, жорстко перевіряється перелік вакцин. У нас ця тема така сенситивна. У нас треба довідку принести. Сенситивна. Ми також розуміємо, що у нас, на жаль, принаймні раніше довідки можна було і в якийсь спосіб інший отримати. Однак це питання залишається на політичному порядку денному. Чи, звичайно, я думаю, що переконувати, закликати, і в тому числі той приклад, який наводився і на цьому форумі, того, щоб найавторитетніші перші особи держави вакцинувалися в прямому ефірі, я переконаний, що це також матиме ефект. Тобто ті цифри про готовність вакцинуватися від коронавірусу, які зараз дає соціологія, це стартовий мінімум. Я впевнений, що коли вакцинація розпочнеться, залежно від того, яка буде вакцина, коли навколо в людини будуть люди, які вже вакцинувалися і будуть почуватися добре, це буде мати ефект. Кількість вакцинованих зростатиме швидко. Дякую, Тарасе. Джиліан, от мене попросили говорити тільки українською, тому якщо ви, if you have the translation, it will be good. Якщо ми говоримо про Україну і про інші країни світу, мені здається, що в усіх країнах світу, от якщо ми говоримо про вакцинацію, ту саму Америку візьмемо, ту саму Європу, відбувається якийсь відкат. Тобто люди перестають вірити науці. Тому що через оці конспіраційні всі теорії, що це змова, там, я не знаю, Біла Гейтса, фармацевтів і так далі, люди перестають довіряти фактам, вони взагалі втрачають саме уявлення про те, що існують факти, існує наука, доведена і так далі. Україна в цьому сенсі де перебуває? Тобто ми в тренді світу, чи ми тут гірші, чи ми тут краще, можливо? Я вважаю, що Україна все ж таки більш на передовій. І на передовій, на жаль, цих негативних трендів. Адже наразі Україна таке перебуває у гібридній війні, у стані гібридної війни з агресивною країною-сусідкою. І за що я переживала, коли я переїхала сюди? Адже це було десь 5 років тому, і тоді була проблема із якраз такими антивакцинами,
так цинними настроями. І дійсно проти кору дітей відмовлялися вакцинувати, а я якраз втратила члена сім'ї через це захворювання. Що я, власне, можу сказати? Це дуже така складна, комплексна проблема, адже це не якесь пересічне питання, що люди там виступають р'яно проти науки, чи, можливо, не довіряють уряду, чи не довіряють фармакомпаніям, фармацевтичним компаніям. Але також російська дезінформація відіграє з свого боку свою роль. І дуже багато дезінформації спрямовано якраз проти Міністерства здоров'я, що справді якісь отакі теорії змови існували, що потрібно якось все ж таки, не знаю, затаврувати населення цією вакциною. І от колись в африканських країнах використовувалася така теорія змови. І знаєте, історично у людей, на жаль, є все ж таки приводи не довіряти уряду через режим Януковича тощо, тобто ось такі непрофесійні підходи. І це такий, скажімо, ідеальний шторм тут в Україні. Багато факторів вступають в гру, і люди наразі не довіряють навіть тій ж системі громадського здоров'я. Отож, що побачила я? От, для прикладу, позитивного. Так? Чому люди сумніваються? Які причини вони озвучують з приводу вакцинування? Вони не довіряють вакцинам з Росії чи Китаю. І, власне кажучи, це здорові сумніви. Не потрібно довіряти вакцині, котра розроблена країною з таким диктаторським режимом. І потрібно все ж таки більш ласкаво приймати вакцину із більш демократичних країн. Це логічно. І знову ж таки, люди кажуть, що їм потрібно більше інформації. І вони хочуть, щоб дійсно це вже була масштабна компанія, щоб вони на власні очі побачили, що це не пов'язане із жодними негативними наслідками для здоров'я. Коли члени їхніх родин, їхні друзі вже вакцинуються, вони також будуть готові. Вони кажуть про якість вакцини, вони побачать, що ця якість дійсно є високою, тоді вони довіряться. Катерина Булавінова із ЮНІСЕФ, дуже хороша експертка, вона дуже грамотно пояснює це питання на телебаченні, онлайн і у таких ЗМІ, котрі якраз мають хорошу репутацію. Тобто, я думаю, потрібно розгортати цю кампанію і все дякую, це Джиллін. Все ж таки спростує. Дякую, Джиллін. Я думаю, дуже важливо те, що ви, зокрема, робите. Та? Ви досліджуєте, як люди ставляться до тих чи інших наративів. Мені здається, нам бракує такого знання в Україні. Ми дуже добре вивчили самих пропагандистів, але не дуже добре розуміємо, як люди в деталях сприймають меседжі, емоції, наративи і так далі. Тобто ми тут трішечки не дуже добре ще знаємо, мені здається, нашого суспільства. І дуже, дуже важливо багато таких емпіричних досліджень, які ви проводите, їх продовжувати. Але я хотів би до Юргіса звернутися і з питанням ось таким. Ми почали, пан Тарас розказав про ці наміри Міністерства культури і інформаційної політики створити Центр з протидії дезінформації. Це те, що витає в повітрі в Україні. Була також інформація про ідею створення центру протидії, центру стійкості, так, який був спрямований на протидію взагалі загрозам. В ЄС існує ваша організація, так, EU-East-Stratcom, існує оцей EU проти дезінформації, так, регулярний, можна сказати, часопис. І все ж таки ви стикаєтеся, одразу зіткнулися, тому що в Європейському Союзі, звичайно, головна цінність – це свобода слова. Як може державна інституція оцінювати щось фейк, щось не фейк, щось дезінформація, щось не дезінформація? Так? Ви почали працювати в середовищі, де дуже потужна свобода слова. Що би ви порадили українській організації, наприклад, українські ініціативи від міністерства, щоб бути дуже сильним на цьому полі, бо ми справді потребуємо цього, нам бракує таких інституцій, і все ж таки не переходити якусь межу, наприклад, не карати тих, хто, можливо, просто поширює
дезінформацію або місінформацію, не прагнучи цього, да? Роблячи помилки і так далі. Юргіс. Чудово. Спасибі, Володимире, за чудове запитання. І... Справді, на мільйон гривень запитання, скажу так. Отож, складно дати однозначну відповідь. Безумовно, уряд не повинен відігравати якусь таку роль, щоб регулювати, по суті, потоки інформації надто жорстко, правда, чи якось обмежувати свободу вільного висловлювання, свободу слова. Але, знаєте, уряд все ж таки, з іншого боку, є відповідальним за стратегічне планування, окремих речей у державі. Саме уряд відповідальний за процеси планування, за фінансування різноманітних довгострокових заходів і з протидії. І от медіаграмотність повинна ставати навіть окремим предметом, я вважаю, в університетах. І таким чином люди будуть мати змогу моніторити, розуміти, інтерпретувати правильно, що відбувається у медіапросторі. І потрібно все ж таки людям розуміти, коли потрібно самих себе захистити від неправдивої інформації. Не так легко це зробити, не так легко цього досягти, безумовно. І дуже багато точиться дискусій на онлайн-платформах, котрі часто і самі не є, скажімо, не зовсім розуміють, правда, яким чином їм боротися із загрозами дезінформації. І вони... Можливо, навіть не завжди знають, хто стоїть за такою дезінформацією. І що ми можемо засвоїти, для прикладу, з уроків України? От у вас дуже чудове таке багатоманіття неурядових організацій, організацій громадянського суспільства, котрі працюють у цьому напрямку. І ви повинні думати, яким чином масштабувати ось цей досвід і ось такі практики. Яким чином, не знаю, можливо, об'єднати з тим, що робить уряд, що роблять інші партнери. Партнери в регіоні і використати, скажімо, ось таку співпрацю якомога плідніше, як інструмент для того, щоб закласти підвалини для дуже важливого його потужного такого поштовху протидії інформації. І я читав Financial Times, там було опубліковано статтю, там був з містером Хіггінсом інтерв'ю, і знаєте, яким був посил? Посил такий, що ми переходимо з віку інформації у вік дезінформації чи мізінформації. Ми повинні бути готовими до цього, ми повинні бути все озброєні, ми повинні бути готовими до глибоких фейків і до більш витончених маніпуляцій, котрі матимуть місце. І, власне, це буде не тільки про брехню, але і про маніпулювання нашими емоціями, почуттями. І, знаєте, буде значно складніше якось боротися із цими явищами і протистояти. Нам потрібно бути дуже мудрими у наших відповідях, і дуже багато європейців наразі все ж таки звернули свій погляд на Україну і намагаються запозичити в Україні досвід. Дякую, Юргіс. Ну, що українці зрозуміли, мені здається, дуже рано, що проблема дезінформації – це зовсім не проблема технологій. Мені здається, що от якби західний світ, він дуже часто от іде в... А як зробити технології так, щоб люди не поширювали дезінформацію. Як так, які умови поставити перед Твіттером і Фейсбуком, щоб він там алгоритми якісь хороші запровадив? Мені здається, ми, українці, одразу зрозуміли, що за будь-якими технологіями стоять певні люди і певні політики, а в нашому, в нашій ситуації певні держави. Так? І от наша тема називається «Дезінформація і місінформація». Що таке місінформація? Ну, це поширення неправдивої інформації, можливо, без інтенції, так, випадкове. Люди помиляються, або люди маніпулюють і так далі. Дезінформація, або є таке поняття дезінформаційна поведінка, це скоординовані дії, постійні системні дії, так? І от у зв'язку з цим давайте обговоримо гарячу тему нашу, так? І в мене питання буде передусім спочатку до Тараса і Люби, а потім наших закордонних колег, до Юргіса і Джиліан. Україна, президент України ухвалив указ, де ввів в дію рішення РНБО про санкції щодо
фізичних і юридичних осіб, пов'язаних з, в принципі, прокремлівською пропагандою. Це дуже сміливий крок, тому що в контексті наших дискусій зі світом завжди наражаються на питання про свободу слова, і саме цей аргумент і звучить від власне об'єкта цих санкцій. Україна зробила правильно, Тарас? Безперечно. Чому? Тому що це було юридично зважене рішення, яке було на часі, і воно є ефективним, тому що для, думаю, всіх, хто зараз в аудиторії, абсолютно не секрет, що ці проросійські телеканали поширювали російські дезінформаційні маніпулятивні наративи. І, зокрема, мені здається, я все ж таки повернувшись до теми пандемії, що мене хвилює в цій пропаганді, так, це те, що якраз поширюються ці тези про штучність коронавірусу, про всесвітню змову, про те, що коронавірус – це результат біологічної війни між Америкою та Росією. В чому тут небезпека? Ну, поширюють вони, ну, так хочуть, і що? Ви трошки раніше говорили про те, що справді зараз не тільки в Україні, але й в світі людей збивають з толку дуже багато різних груп, маніпуляцій, різних вигаданих теорій, гіпотез, і чому світ зараз такий. Моє припущення із того, що я вивчав, коли був на програмі в Єльському університеті, коли раніше всі більше люди вірили в IQ і в те, що людина розумна, раціональна, і журналістика була більше про факти, розділення оціночних суджень і достукуватись людей фактами, то в останні десятиліття світ надзвичайно сильно змінився. І уявлення про людину, коли ми більше віримо в емоційний інтелект, в емоції, навчилися впливати на людей через емоції. Хакнули емоції, зрозуміли, яким чином можна добиватися певної реакції. Це навчилися робити політтехнологи, використовуючи це тепер по всьому світу. І насправді в те, що вірять зараз, що на людину через емоційні, чим сильніші емоції, немає значення правда, неправда, але людину можна зачепити на емоції набагато більше, ніж на там голі правдиві факти. Хтось цей повірить, але найпростіше внести оце от таке в ситуацію, коли людина в результаті взагалі не знає, в що вірити. Бо і така інформація, і така, і дуже багато, і розібратися в цьому складно, плюс величезні інформаційні потоки. Тому так ще раз хочу наголосити, що те, що ми говоримо часто, але ще, здається, не звучало сьогодні, що для нас також є важливим стратегічним напрямком – це питання медіаграмотності. Ми запустили проект з медіаграмотності, координатор якої теж зараз є тут в аудиторії. І це безперечно важлива річ, особливо в довготривалій перспективі. Це те, де складно показати результати моментально. Говорили про школи, університети. Це довгий тривалий шлях, надзвичайно важливий. Дякую, Тарас. Любо, Україна зробила правильно, чи, можливо, не зовсім правильно, чи перегнула палку, чи не догнула палку? Україна зробила правильно, тому що ці канали не є медіа. Завдання медіа – інформувати, завдання цих медіа – поляризувати суспільство, провокувати протести, провокувати недовіру до державних інституцій, не до певних осіб, а до державних інституцій, і загалом ставити під сумнів незалежність України, самостійність України, ось навіть такі поняття. І коли ми говоримо, наприклад, про російські канали, такі як Спутник або Russia Today, або кремлівські безпосередні канали, які транслюються в Росії, ми говоримо часто, пояснюючи нашим закордонним колегам, що це не є медіа, що це є продовження російських спецслужб. Моє переконання, що ці канали, про які ви згадали, це є продовження російських спецслужб, які фінансуються Росією, які куруються Росією. Весь політичний контент, ми чудово знаємо, проходив не то, щоб перевірку, а контроль, абсолютний контроль з боку російських кураторів. Ці канали запускали люди, які працювали на російських телеканалах. Так само, як працював довгий час, зараз не знаю, телеканал «Інтер», на якому так само був російський куратор. Ми пам'ятаємо пана Шувалова, якого потім виштовхали з України. І він перевіряв увесь політичний контент, який виходив на каналі.
Дякую. Тепер і ще одна теза. Так. Я думаю, що демократія – це не є вседозволеність. Демократія мусить себе захищати і себе оберігати і регулювати себе. Ну, тут ми повертаємося до питання свободи і безпеки. І в мене питання до Джиліан і потім до Юргіса. Ну, по-перше, Джиліан, чи Україна зробила правильно? А друге питання моє. В мене така гіпотеза, що в світі теж змінилася певна кон'юнктура, і мені здається, що дуже важливою темою були події в Сполучених Штатах і бан на Твіттер Трампа. Тому що це нібито змусило і західний світ переосмислити ці питання і поставити питання, що так, свобода слова без сумніву, але, по-перше, є суб'єкти, які свободу слова спрямовують проти самої свободи слова. І демократію спрямовують проти самої демократії. Мені здається, російська пропаганда дуже активно діє в цьому. Отже, чи змінило, тобто, чи весь західний світ також трішечки змінився? Тому що в мене враження, що якби це рішення було рік тому прийнято, то на Україну посипалася би дуже серйозна критика з боку міжнародних інституцій. Більш серйозна, ніж зараз. Джиліан. Цікаве запитання. Чесно кажучи, я думаю, що Україна так і вчинила правильно. Можливо, ми з Тарасом можемо тут сперечатися щодо окремих сильних і слабких сторін способу, в який було блоковано ці три канали. Але ті дуже гучні голоси, які я чула, що засуджують ці кроки з боку Російської Федерації, що це була атака на свободу вираження поглядів, на свободу преси, я б сказала просто цить. Вам немає жодного діла до свободи вираження поглядів. Ви працюєте в Україні, і тепер Україна засадничо захищає себе і свою територіальну цілісність, оскільки були люди, які використовували телебачення і онлайн-платформи для пропагування для пропаганди. Хибних новин, неправди, яка загрожує територіальній цілісності і суверенітету України. І зрештою ми маємо визнати, що свобода слова є дуже важливою для будь-якого демократичного суспільства. І права людини є засадничими, тому що вони роблять наші суспільства прогресивнішими і кращими для життя. Водночас ми знаємо, що свобода слова не є абсолютним правом, і не можна їм користатися для того, щоб просувати ідеї насильства, ідеї, скажімо, педофілії або прав продажу нелегальних наркотичних засобів тощо. І уряд, в тому, що стосується свободи слова, має право її обмежувати. Дякую. За певних умов. Те саме питання. Чи зробила Україна правильно і чи змінився сам контекст, світовий контекст погляду на питання свободи слова і інформаційної безпеки після подій, наприклад, в Сполучених Штатах, після атаки на Капітолій, після бану Твіттера Трампа? Дякую дуже, Володимире, за запитання. Я абсолютно погоджуюся з оцінкою, якою ми почули від попередніх промовців, що медійний ландшафт в Україні зазнає дуже серйозного впливу від прокремлівських наративів. І в цій системі, в цих рамках Україна має законне право на самозахист від інформаційних маніпуляцій, намагаючись принаймні обмежити масштаби цих нападів. З іншого боку, ми маємо пересвідчитися, що
реагування є пропорційним до загрози і відповідним цілі, меті. І всі ці відповіді, всі ці моменти реагування, які розробить Україна, мають бути відповідними до фундаментальних прав і свобод людини, в тому числі свободи вирішення поглядів. І з точки зору Євросоюзу можу сказати, що нам потрібен час для того, щоб обміркувати цю справу, розглянути її ретельніше і подумати про можливі наслідки цього рішення. Повертаючись до другої частини вашого запитання щодо подій на Капітолійському пагорбі, чи воно змінило ситуацію в світі, я думаю, що ці події відкрили скриньку Пандори. Хто б подумав, що ми хотіли б, щоб ця скриня стояла десь осторонь, ми б її не торкалися. Тому що нам потрібні системні розв'язки, як ми вже говорили. І те, що відбувається з Фейсбуком, з Твіттером, які вимикають або блокують якісь акаунти навіть колишнього президента. Це має бути зроблено в законний спосіб, але немає поки що такого законного способу, немає рамок, в яких можуть ухвалюватися такі рішення. Хто перевіряє, хто верифікує такі рішення? В багатьох випадках нам треба визнати, що певні з цих платформ власне є хранителями такого чесного обговорення. І відтак вони мають бути набагато більш відповідальними за свої рішення. І ми розуміємо, що ті події, які відбулися на початку січня, спонукали нас замислитися і переосмислити багато речей. Увійшли в якусь нову епоху, ну не епоху, а принаймні період часу, коли і в тому числі західні демократії дедалі більше розуміють, що ти не будеш мати свободи слова і прав людини в ситуації, коли вони абсолютно спотворюються, коли вони в руках, можна сказати, злих гравців, які хочуть її знищити. Так? І тому це дуже цікаво, як українці, які говорять про це, в принципі, від початку війни, мені здається, ми зараз зближуємося з західним світом по певних параметрах дискусії. Але давайте повернемося до от рівня громадянина, знову ж таки, від рівня політичного до рівня громадянина. Що відбувається, мені здається, зараз взагалі в світі і в Україні? Я вже трішечки про це говорив. Всі втратили монополію на інформування, на інформацію. От в наших дослідженнях ми намагаємося зрозуміти, як українці дивляться, та, як вони споживають інформацію. Ми бачимо, що в українців вже дуже просунута думка про, я не знаю, порівняння різних джерел. Так? Так, про все, звичайно. Але порівняння різних джерел. Тобто ми дедалі менше бачимо громадян, які споживають тільки один телеканал, які дивляться тільки одне медіа і так далі. Тобто вони будують, ми з вами, так, громадяни будують такий собі інформаційний вінегрет. І це дуже добре нібито, бо це множинність. І Україна дуже множинна країна. Дуже багато телеканалів, дуже багато політиків і так далі. З іншого боку, в цьому вінегреті можуть бути інгредієнти дуже токсичні. Так? Наприклад, тут канали, про які ми говорили. Як в цій множинності все ж таки доносити важливу, суспільно важливу інформацію про ту саму вакцинацію і так далі. От коли би ви говорили з громадянами України, так, на що їм звертати увагу, чому їм довіряти, про що би ви говорили? Давайте з Тараса почнемо. Дивіться, ви в засновках сказали багато позитивних слів, що немає монополії, громадяни споживають з різних джерел. Мені не виглядає так оптимістична картинка, як ви її малюєте. Так, джерел багато, і це лише створює відчуття переповненості, неможливості за всім стежити, відчуття, що ти не встигаєш, і повного хаосу від цього. Питання не в тому, чи людина одночасно дивиться телевізор і читає там новинні сайти. Питання більше в тому, що коли вона побачить в соціальній мережі якусь новину, яка виходить за межі чогось такого звичного,
чи вона нажме кнопку «Розшарити», чи вона відкриє Google, вб'є цю новину і спробує знайти перше джерело. Так? Тобто я роблю саме так, коли там новина, що там вчергово, там, не знаю, митець написав, що він хоче виїхати з України, і про це сказав там такий-то, такий-то канал. Я вбиваю Google, щоб перевірити, і знаходжу лише якесь сучасне одне джерело, а далі бачу, що подібні слова були 2 роки тому. І ще через пару хвилин розумію, що це слова 2-річної давнини, сказані в абсолютно іншому контексті, при іншому президенті. Тим не менше, на Фейсбуці вже 7 тисяч поширень і там тисячі лайків. Да, всі ці люди, які ширили і лайкали, очевидно, споживають інформацію з різних джерел. Але проблема в тому, чи вони підуть перевіряти те, що вони побачили. Чи вони поведуться зразу моментально, то вау, нічого собі, теж хочу поширити. Це тільки ті, що поширили 7 тисяч. А ще тисячі, які, очевидно, повірили, собі зафіксували, зробили галочку, якраз такі мені і пересилали цю новину, здивань, от дивись, нічого собі, що відбувається. Це ж і ваше міністерство теж винне в тому, що зараз це відбувається. А це 2 роки тому. Так само, як там із книгами недавно були теж старі історії. Тому ми би хотіли, щоб люди перевіряли інформацію. Не просто споживали з різних, а перевіряли. Розуміли, в них загорались певні, не знаю, червоні лампочки, як в нас там загораються в кінці залу. І вони розуміли, що це слід перевірити, а не вірити одразу. От над цим ми теж працюємо в рамках медіаграмотності. Тобто перш ніж шерити, перевір. Це перше правило. І друге правило – довіряй, але не вір сліпо. Так? Перевіряйте. Довіряй, і перевіряй, думайте. Але ніколи не вір сліпо. Любо, що би ти порадила громадянам? Питання було, як доносити, щоб це було цікаво. Я думаю, що треба пояснювати на дуже практичних прикладах, що дезінформація має фізичні наслідки. Чим більше ми будемо про це говорити, тим краще. І треба підняти її на інший щабель, на щабель важливості, щоб ця тема була не останньою панелью в усіх дискусіях і на всіх форумах, а щоб ця тема була цікава і важлива для всіх, в першу чергу для держави. І щоб вона зрозуміла, що в цій гібридній війні вся інформаційна частина, вона найбільша. Говорячи про те, що ти сказав про цю мультишаровість українського інформаційного простору і те, що люди споживають так багато джерел, ми коли пояснюємо природу цієї екосистеми, медіа-екосистеми України нашим західним колегам, ми розказуємо, що це ось такий, от ці всі канали, вони належать різним олігархам, і це є ось такий плюралізм по-українськи. І це водночас є і сила, і наша сила, і наша слабкість. І повірте, Кремлю надзвичайно важко, саме через ось цей елемент, дуже важко проводити тут гібридні операції. Таке враження, що ти йому співчуваєш зараз. Ну як, я розумію цю важкість. Оскільки я так само працюю з різними гравцями в Україні, я тільки можу уявити, наскільки їм складно, коли ті, на кого вони розраховують і думають, що вони точно будуть грати за них, в результаті грають за них лише ситуативно, а ще мають паралельно кілька інших ігор, які спрямовані на щось зовсім інакше. Тобто це така складна українська, типова українська така демократія, де в тому числі є ось такі складнощі, про які говорив Тарас, але є складнощі, які виявляються нашою силою в результаті. Ну це завжди так. Так, треба знайти свої слабкості і перетворити на свою силу. Так. Ось в чому мудрість. Джиліан, як, по-перше, державі пробитися, так, в своїх стратегічних комунікаціях крізь, в принципі, дуже множинне інформаційне поле? Найгірше, що ми з'ясували, коли проводили своє дослідження щодо дезінформації, пов'язаної з коронавірусом в Україні, було, що більше людей ділилися такою інформацією, ніж вірили в те, чим вони діляться. Що означає, що люди розповсюджували дезінформацію про коронавірус, знаючи, що вона є хибною, неправдивою. Є багато причин, чому люди, можливо, це роблять.
В багатьох випадках просто, щоб сказати, подивіться, ось така є дезінформація. Правда смішно, правда це абсолютно по-дурному. Але це відбувається. Вони все ж таки діляться і розповсюджують таку дезінформацію. І, як казав Тарас раніше, що дезінформація є привабливою для наших певних людських якостей, особливо, якщо вона є скандальною, драматичною, емоційно зафарбленою. І ми хочемо одразу нею поділитися. Що може зробити уряд? Виявити це, побачити це як можливість боротися з такою дезінформацією. Ми можемо переконати людей покращити свою цифрову гігієну, не розповсюджувати дезінформацію, принаймні, коли вони точно знають, що це хибна інформація. І дивитися на те, яким чином дезінформація виглядає, навчати їх, як можна перевірити інформацію. І говорити про ті джерела інформації, які гідні довіри, тому що люди хотіли б отримувати надійну інформацію. І наше дослідження показує, що національні канали в Україні не користуються довірою населення. Лише 40% становить рівень довіри до національних ТБ-каналів. І треба думати про те, які канали ми використовуємо для донесення інформації. Якщо люди не довіряють телебаченню, то треба подумати, що, можливо, це не найкращий спосіб передавати інформацію, надійну інформацію про COVID. Інформація онлайн є дуже важливою, і треба зосередитися на тому, щоб інформацію таким чином передавати. І уряд вже багато корисного і ефективного зробив в цій царині. Багато є месенджерів і різних інших каналів донесення інформацією. Вони підсилюють такі голоси, яким варто довіряти. І використовувати ЗМІ, звичайно, регулярні ЗМІ, традиційні ЗМІ. Коли ми в 2016 році заборонили російські соцмережі, російські платформи новинні, ми не змогли пояснити, в тому числі і своїм громадянам, чому ми це зробили. Хоча насправді в тих платформах викрадалися дані наших, зокрема, військових, викрадалися, визначалися геолокації, туди спрямовувався артилерійський вогонь, тобто люди буквально втрачали життя через це. Відбувалися антиукраїнські кампанії і надсилалися погрози як українським військовим, так і їхнім сім'ям. Ось це дуже фізичні наслідки пропагандистських дій. І про них треба було і треба досі говорити. Ну, пропаганда kills, так? Тобто пропаганда насправді вбиває, вбиває фізично. Але щодо шерінгу, то мені здається, дуже простий тип, так, ніколи не поширюйте ту інформацію, яку вас просять поширити, так? Надійшли це 10 своїм друзям, так? Це ми бачимо дуже, дуже багато. Юргіс, до вас питання ось таке, можливо, вже ми будемо завершувати поволі. Коли ви дивитеся на ситуацію в Україні, ви дуже добре знаєте ситуацію в Україні, навколо пандемії, так, які вразливі точки, чому люди вірять, чому люди не вірять, і ви дивитеся на країни Євросоюзу, в чому подібність, а в чому відмінність? Дякую, хороше запитання і складне водночас. Оскільки Євросоюз також є дуже різноманітним. І якщо ви намагатиметеся сканувати те, що відбувається в різних країнах Євросоюзу, то побачите абсолютно різну картину. Є такі країни, де набагато більш якісні ЗМІ, і вони самі борються з дезінформацією і мізінформацією, і у них є різні традиції щодо употужнення фактчекерів, організацій неурядового сектору, які цим займаються, перевіряють факти і піддають їх сумніву, якщо вони не є 100% надійними.
Відтак, треба подумати про це як процес марафону. Немає швидких ефективних розв'язків або рішень, які ми могли б запровадити. Коли йдеться, скажімо, про медичні заходи, які ухвалюються і вживаються різними державами, вони ж мають довготривалі наслідки, і комунікація про це має бути довготривалою. І ми маємо намагатися проводити інформаційно-просвітні кампанії, думати, як зробити наші суспільства більш життєзарадними і стійкими до дезінформації. І роблячи все це, дуже важливо навчатися одне в одного. Є дуже багато європейців, які не знають цієї позитивної практики, того чудового досвіду, який вже існує в Україні, а варто ним також ділитися. І нашою відповідальністю є переймати цей хороший досвід, цю хорошу практику. Так само і українцям варто було б навчатися на найкращих прикладах в Європі. Дякую, Юрій, розв'язуючи складні 6 проблеми. Хвилин. Я вас попрошу дуже коротко, одна хвилина. Я знаю, що ви будете говорити півтори, а я прошу одну хвилину. Відповісти, от Юргіс пропонує про подумати стратегічно. І моє питання звучить так: до чого ми маємо готуватися в наступні 5 років? От візьмемо 5 років. Про що ми маємо думати, до яких дій і рішень ми маємо бути готові? Ми про дезінформацію чи так, про дезінформацію і пропаганда, і так далі. Тарас? Дякую, поставив таймер. Ми в наступні 5 років. Зокрема, як Міністерство культури та інформаційної політики маємо розбудувати потужний центр протидії дезінформації, як один із наших ключових напрямків, який має забезпечити співпрацю між усіма суб'єктами, особливо громадськими організаціями, фактчекінговими організаціями, які роблять цю роботу, який має бути майданчиком для обговорення пошуків рішень боротьби з дезінформацією. Я впевнений, що їх можна знайти дуже багато нових і креативних. Ми маємо бути максимально обережні, якщо б ми коли-небудь обговорювали про якісь законодавчі норми про дезінформацію чи законодавчі заборони. Це має бути зроблено максимально обережно. І, безперечно, нашим пріоритетом на 5 років і надовше є медіаграмотність. І хотілося б, що через 5 років учні та студенти дуже добре розбиралися в питаннях цифрових компетенцій і перевіряли інформацію. Дякую. Дуже дякую. Хвилина. Дякую, Любо. Я думаю, що треба виходити з того, що буде ставати гірше, і треба готуватися і готувати рішення. Зокрема, для цього, я думаю, що спільно державі і громадським організаціям, які займаються аналізом дезінформації, треба сісти і разом подумати, як ми можемо виявити гібридні можливі загрози. Причому не просто на національному рівні, а буквально на регіональному рівні. І вже зараз, не через 5 років, а зараз, це треба зробити ще раніше, продумати сценарії нашого реагування. Чи це сфера енергетики, чи це банківський сектор, чи це культура. Ми вже мусимо мати сценарії з реагування на подібні виклики. Дякую. Джіліан? Я б сказала, що погоджуюся з попередніми промовцями, що ситуація погіршиться. Ми знаємо, що дезінформація розвивається, стає більш складною в виявленні і протидії їй. До того ж, все дешевше стає її виробити і розповсюдити, і все дорожче її верифікувати. Але ми маємо багато громадських об'єднань, які є компетентними в цій галузі, багато розумних ЗМІ, які готові співпрацювати з урядом для того, щоб боротися з цією проблемою. США і Євросоюз також працюють. Інтерньюз є одним з міжнародних партнерів, які готові дати руку, допомогу, підставити плече в цій роботі. І весь світ може навчатися на кращих зразках таких Дякую, кроків, Джиліан. Що Юргіс? Допомагають нам боротися з дезінформацією.
Хотів би додати до всіх цих хороших ідей, які були висловлені, що треба інвестувати в три речі. По-перше, інвестувати в стратегічні комунікації, інвестувати в розбудову довіри і ініціативи, пов'язані з розбудовою довіри, з'ясовувати, яким чином підвищувати ціну дезінформації для тих, хто її розповсюджує в наших відкритих суспільствах. Дуже вам дякую за прекрасну дискусію. Я думаю, що ми спробували справді подивитися дуже в такому 3D-форматі. Хочу ще раз представити наших спікерів. Тарас Шевченко, заступник міністра культури і інформаційної політики. Тарасе. Любов Цибульська, яка є керівницею групи з аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру. Джиліан Маккормек, директорка Інтерньюз в Україні і керівниця медійної програми в Україні від USAID. І Юргіс Вітчинскас, заступник начальника відділу стратегічних комунікацій Європейської служби зовнішньої дії. Я дуже дякую вам за увагу, за нашу аудиторію і дякую нашим спікерам.